Включити Наталію Алюшину, голова Національного агентства України з питань державної служби. Пані Наталію, вітаємо вас. Вітаю студія. Так, ну ми справді чуємо дуже часто від представників Кабміну, зокрема і від Мінфіну, та й профільних міністрів, що можливості виплачувати ті чи інші соціальні виплати здійснювати у нас є на сьогоднішній день, навіть попри там падіння ВВП, агресію, війну і таке інше. Але паралельно ми говоримо про те, що є і скорочення, є і оптимізація. Як вважаєте, чи надовго цього запасу, цього ресурсу вистачить, аби, наприклад, тих самих медиків все ж таки утримувати, особливо це стосується тих, хто на тимчасово окупованих територіях? Справа в тім, що те, що лунає зараз про оптимізацію, дійсно, це нормально, адже ми маємо відновитися після того, як завершиться війна, і зараз ми працюємо вже над цим. Разом з тим, маємо зазначити, що ми витримали, вистояли, особливо в перші місяці війни, і витримали якраз завдяки тому, що були підготовлені до цього, але ми зрозуміли, що і цього ресурсу нам зараз замало щодо подальшого збереження керованості, особливо ви щойно сказали про окуповані території, в окупованих громадах. Можу зазначити, що і фізична активність наших публічних службовців на таких територіях зараз є небезпечною. От наразі ми займаємося збереженням цілісності системи управління, орієнтуємося так само на дистанційні, на цифрові формати надання послуг. Те, про що говорити щодо скорочення, то так, як ми жили раніше, до війни, звісно, що так далі найближчим часом точно не буде, поки ми не відновимося. В той же час, дійсно, зараз тотальна економія, зараз відбувається і функціональні аудити почалися якраз в міністерствах, в державних органах, тому що всі розуміють, що після проведення двох секвестрів, я не виключаю, що будуть і третій секвестр, а може бути і четвертий секвестр, тобто ми перейшли в формат тотальної економії державних коштів. Тому, звісно, що утримувати великий державний апарат дуже обтяжливо для державного бюджету України. Відтак, лише розумна політика, лише правильні підходи, зважені підходи через функціональний аудит дозволять нам залишити керованість державного апарату, ну і, відповідно, оптимізацію державних коштів. Питання. Якщо ми говоримо, що на сьогодні, по суті, 34 тисячі посад на державній службі є вакантними, чи буде в такий спосіб реальна економія для державного бюджету? Тим більш звільнені люди, вони потім мусять стати в центр зайнятості, і на них так само будуть витрачатися гроші. Тобто, на вашу думку, ця чогорічна реформа, вона буде реальною? Тобто реально вдасться зекономити гроші? Ви порахували ці суми вже? Да, ми займаємося проведенням моніторингу, щорічний моніторинг заробітних плат по державних органах. Ми так само зважили на те, що у разі, якщо ми починаємо оптимізацію скорочення видатків на утримання державного апарату, то воно дійсно почнеться якраз із скорочення саме вакансій. Ми зараз не говоримо про посади по живих людях. Про це не йдеться. Справа в тім, що найближчим часом ми вже розпочали збір даних по кількісному складу державних службовців на цей період, за другий квартал цього року. А це означає, що за тиждень ми вже готові будемо представити суспільству якраз результати цього опитування кількісного складу. І будемо розуміти, скільки наразі дійсно залишилося в Україні, скільки у нас людей працює, скільки у нас зараз воює, скільки зараз знаходяться на окупованих територіях державних службовців. Тому саме сьогодні називаємо цифру 168 тисяч, якщо бути конкретними, станом на 1 травня. А що стосується безпосередньо скорочення вакансій, то да, вони закладаються кошти державного бюджету на наступний рік. На наступний рік ми вже будемо рахувати без вакансій. А відтак це буде автоматично, ми оптимізуємо видатки на утримання державного апарату. Пані Наталія, активно запроваджують цифрові послуги в Міністерстві цифрової трансформації. Це факт, це вже визнано навіть в Європейському Союзі, що ми там чи не піонери і не в авангарді цих процесів. Як це впливає на цю саму оптимізацію держапарату?
Ну, справа в тім, що давайте відверто, перші 2 місяці війни і публічна служба в зоні бойових дій і окупації відпрацювала за рахунок, як я сказала, накопиченого досвіду і знань. Ми проводили опитування національного агентства, яке охопило чверть усіх державних службовців і підтвердило, що війна продовжила поступ зростання цифрової культури в держапараті. Тому за рік кількість державних службовців, які використовують систему електронного документообігу, зросла вдвічі, і їх 85,6%. Показник онлайн-нарад зріс із 30% до 85%. Це свідчить про те, що гнучкість і адаптивність державної служби до критичних змін. І ще до війни агентство впроваджувало онлайн-курси і рекомендації на тему коректного поводження з документами, надання екстреної медичної допомоги, допомоги на надзвичайних ситуаціях. І ми, як я казала, вже збиралися перемагати ковід, але виявилося, що ми в той час готувалися до війни. Але цього ресурсу нам замало для того, щоб і в подальшому зберігати керованість і в окупованих громадах в тому числі. І тому фізична активність публічних службовців стала зараз небезпечною. Підкреслюю, що наразі для збереження цілісності системи управління ми орієнтуємося на дистанційні і цифрові формати надані послуг. І в умовах війни от якраз держава як ніколи має комунікувати з усіма громадянами на всій території. І тому наша ставка дійсно на максимальну діджиталізацію державного сектору. Власне, цифра зможе забезпечити нам доступність там, де це неможливо досягнути фізично. Зрозуміло. Дякуємо вам за можливість прокоментувати ці питання. Отже, Наталія Илюшина, голова Національного агентства України з питань державної служби України, була щойно з нами.